Вітаю вас на Політеку онлайн. В студії Інга Мазирі. Наш гість сьогодні Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. У нашій студії. Отже, сьогодні Верховна Рада почала розглядати антикорупційний суд, законопроект. Дуже багато поправок. Ми бачимо, що у Верховній Раді дуже мало депутатів і дуже мало людей голосують за ці поправки. Чому? Чи це такий законодавчий спам, як називають його ці поправки, чи просто немає волі голосувати? У чому проблема? Ні, і то інше, розумієте? Тут, по-перше, там половину поправок із тих 2000 можна вважати спамом, яких заспамили цей закон. Можливо, дійсно хтось хотів і покращити цей проект закону. Я сам подав 16 поправок. Да? От, але по великому рахунку в залі сидять люди, які не розуміють процесу законотворення. Не розуміють, не хочуть розуміти, не хочуть працювати над процесом законотворення. Просто-напросто купа людей, які не вважають необхідним сидіти, коли розглядаються проекти законів у другому читанні. І тому, коли йде друге читання, ми завжди бачимо пустий зал. Людям так по барабану, що будуть приймати. Так, в такій редакції чи іншій редакції. Вони потім прийдуть, що там тут, як вийде, проголосують за в цілому за цей закон і будуть вважати, що вони щось прийняли. Хоча розгляд поправок – це якраз таки є конструктивно можливість змінювати проєкт закону, якщо він якийсь недосконалий. А якщо немає людей, то апріорі не можна набрати необхідну кількість голосів для того, щоб проголосувати за ту чи іншу поправку. От. Тому влада, або скажімо так, коли вона бачить, що ставлять іноді на підтвердження поправки від влади, яким вона хоче отримати там, ну, скажімо, закон, який більше захищає інтереси влади, да? І не може цього досягти під час проведення другого читання, вона вдається до певних регламентних маніпуляцій. Вони збирають потім всі ті поправки, які їм потрібні, в один пул, так би мовити, в одне речення, і порубій на засідання або голова комітету каже, голосуємо за поправки і починає перерахувати номер 21, 252, 368 і ще таких купу поправок там можна набрати. От, голосуємо одночасно, коли вже перед остаточним голосуванням, коли всі люди є в залі, ті піднімають кнопкодави, я маю на увазі, які не знають, про що голосувати, піднімають руки, тому що знати, про що голосувати, взагалі неможливо, коли 100 поправок. Піднімають руки і протискаються закони. Так були прийняті поправки Лозового, так були прийняті поправки до всіх кодексів. Вони не конституційні, тому що вони приймаються з порушенням регламенту. Але от, якщо є 2000 поправок, що розглядати кожну, читати кожну, скільки це може зайняти часу? Ну, це ж нормальна законодавча робота, вибачте. Розумієте, парламент – ні, я питаю, це, скільки? Ну, два тижні, три тижні, яка різниця? Це законодавча робота. Тому що ж парламент – це ж не пекарня, яка пече пиріжки, да, і закони випускаються, як з пиріжками. Ну, в нормальних парламентах прийняти 20-30 законів в рік – це нормально, а ми приймаємо 300. Це ненормально, тому що ні люди, ні самі парламентарі не встигають, в принципі, орієнтуватися, що вони приймають в кінці кінців. Прийняття законів – це дебати. Це дебати над тим, як змінювати ті чи інші суспільні відносини. Що таке закон? Це ж не просто папір, на якому там набір символів. Це, в принципі, правила, які змінюють суспільні відносини. Так люди ж повинні знати, які суспільні відносини, яким чином змінюються, як встановлюється якась та чи інша відповідальність. Як вони можуть це дізнатися? З «Голосу газети» у «Голос України»? Для того існують парламенти, від французького слова, вибачте, вже «парле», да, «розмовляти». Для того, щоб дебатувати, як змінювати ці суспільні відносини, для того, щоб вони покращували якусь ситуацію в країні. Але, наприклад, комітет, він майже там 3 місяці розглядав всі ці поправки. Нічого він не розглядав. Про що ви кажете? Нічого він не розглядав. Комітет зібрався перший раз по проєкту закону про Конституційний суд в цей понеділок, коли почалися вже якраз такі дебати або перемовини з представниками Венеціанської комісії МВФ. Комітет нічого не розглянув. Комітет не прийняв ніякого остаточного рішення. От це, щоб от роздали таблицю сьогодні, комітет не ухвалював. Комітету не було. Разом зі мною сидить Наталя Новак, вона член якраз комітету з правової політики і правосуддя. Немає рішення комітету? Не було. Не було кворуму тоді на комітеті. Я не знаю, що ми зараз розглядаємо.
Бо зараз, коли йде голосування, Ірина Геращенко, вона завжди каже, це підтримано комітетом, це не підтримано, це кажу, враховано це... там частково. Тобто цього не було? Це... Абсолютно ні. Я не знаю, щоб, чи було голосування комітету за цей остаточний текст, який розданий зараз в Верховному залі. Да, текст розданий, але чи було засідання комітету, я щось такого не пам'ятаю, тому що я скажу, що от... Біля мене сидить Наталя Новак, вона каже, що останній раз, коли збирався комітет, це було понеділок, кворуму не було, вони поговорили, продебатували про поправки, чи відбулося голосування за кожну поправку. Ви розумієте, що комітет теж повинен був розглянути кожну поправку. І комітет просто фізично не міг розглянути її. Коли він збирався, бо збирався на 15 хвилин, він фізично не міг розглянути цей проєкт закону. Він кожну поправку повинен був обговорювати. Ще у понеділок Андрій Парубій, спікер парламенту, на Погоджувальній раді, він казав, що буде голосування цього тижня по антикорупційному законодавству і що з Венеціанською комісією і з МВФ вже 13-14 правок вони вже узгоджені. І зараз він буде узгоджувати оцю основну поправку, яка є дискусійна і в Україні, це про повноваження громадської ради міжнародних експертів. Сьогодні він знову сказав, що 13-14 узгоджені. Ця не узгоджена. Тобто ця, навіть тому, що були б ці нові перемовини, і не узгоджена. Не. І давайте тепер я вам розкажу на пальцях, що узгоджується, а що не узгоджується. Повноваження, які повноваження громадської комісії міжнародних експертів, да? Ради міжнародних експертів. Які повноваження? На етапі добору суддів комісія ця, так, там рада експертів, на етапі добору перевіряє цих суддів, перевіряє їх на доброчесність. Можеш ти пояснити, звідки в тебе взялися там 4 лексуси, 2 парше, 3 дома, там це. Можеш ти пояснити, звідки в тебе суддя це взялося? Якщо зможеш пояснити і показав, що от в тебе бабушка в Аргентині там все життя розводила корів і продавала по всьому світу, тоді це да, ти можеш пройти. Якщо в тебе ти це не можеш пояснити, то тебе просто-напросто відкидають як недоброчесно. Лотерея. Так, але, да, або ти виграв в лотерею, як там у нас деякі політики 3 рази за місяць. От, виграють. От, тебе відкидають. Подалося 200 суддів. Треба відібрати 50. Ця рада експертів на етапі добору відкинула 50 недоброчесних суддів. Потім передає все інші документи в ВККС, каже, все. От вам 150 особових справ, розглядайте, обирайте, дивіться, хто краще, хто гірше, зустрічайтесь, робите це. Більше вона нічого не має. Але вона відкидає недоброчесних. Що хочуть наші? Рада відкинула цих недоброчесних суддів. Але наші кажуть, ну почекайте, а якщо вона помилилася? Ну якщо вона помилилася, знову дайте їй там документи, і хай вона перегляне ще раз. Ні, наші кажуть, давайте ВККС хай своїм рішенням, 2/3, там 11 голосами, все-таки дозволить цим суддям стати суддями. Знаєте, для чого це робиться? Для того, щоб провести конкретних людей. Для того, щоб конкретні прізвища пройшли у склад антикорупційного суду. Так було з Вищим, з Верховним судом, де 27 осіб проведено всупереч Громадської раді доброчесності. І так хочуть зробити тут. І тому іде питання, іде боротьба. Чи буде цей суд незалежний? Буде складатися із суддів, які не замарені в корупції? Чи будуть там сидіти люди, якими можна буде керувати з банку? От за що йде боротьба. Чи будуть там сидіти люди, які будуть сидіти на гачках банкової? Розумієте? За це йде боротьба. Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб там був суд, щоб там сиділи чесні люди? Ви особисто? Ну, звичайно. І я хочу. То здається так, що МВФ, міжнародні партнери захищають наші з вами інтереси. А Петро Порошенко, Парубій, Кононенко, Ляшко, всі інші, хто виступають і кричить про зовнішнє управління, вони захищають інтереси клептократів і олігархів. Для того, щоб суд потім не судив цих же самих політиків, проти яких щодо порушене кримінальне провадження НАБУ по відношенню до 3 виграшів, проти яких порушене кримінальне провадження щодо офшорів, проти яких порушено щодо купи інших кримінальних проваджень, вони зацікавлені в цьому. То вони і кричать, і про зовнішні втручання, і про управління, і про порушення Конституції. Жодного порушення немає. Все відбувається в рамках українського законодавства. ВККС, Рада правосуддя призначає. Але на етапі відбору ця Рада каже, стоп, оце є нечесний суддя.
давайте ми його відставимо. І більше нічого там немає. Але боротьба йде, щоб саме нечесних суддів провести в суд, для того, щоб вони приймали ті рішення, які може замовити їм Банкова. Ось ви спілкуєтесь з народними депутатами. Як ви вважаєте, яка буде ситуація в кінці? Чи проголосується все ж таки президентський варіант, коли немає цих повноважень у Ради міжнародних експертів? Чи все ж таки врахується те, що хоче Венеціанська комісія? Ви пам'ятаєте, ми з вами тут зустрічалися колись, ви теж мене задавали таке питання, я вам сказав, що проголосується президентський варіант, а Петро Олексійович скаже, ну я ж хороший, от і ви ж тут хороший, Венеціанська комісія. Це ж погані депутати, це ж вони таке зробили. От те, що сьогодні почали розглядати, не узгодивши цю позицію, говорить про те, що вони пішли ва-банк. Тому що вийти з розгляду закону вже не можна. Завтра потрібно починати з розгляду цього закону. Іти цілий день, в п'ятницю продовжувати, в наступного пленарного тижня, вівторок починати знову ж з розгляду цього закону. І коли дійде питання до цієї поправки, а вона не узгоджена, само собою, що буде проголосована та поправка, а верніше, та редакція, яка влаштовує банку, яка є в першому читанні, само собою, і Петро Олексійович стане і розведе руками. Ну, я хотів все зробити, вибачте, але це ж такі депутати. Ну, це ж депутати, це ж колегіальна, колективна воля парламенту, це ж вони. Це ж ви за них голосували. Це ж ви за них голосували, це ж вони все зробили. Знаєте, що мене порадувало? Дуже. Знаєте, що мене дуже порадувало? Що? Я вчора подивився дослідження, яке проводив IRI, тобто Міжнародний Республіканський Інститут, да, то International Republican Institute, яке проводила група рейтинг соціології на його... Це. І там була одна табличка. Одна табличка, яка говорить про те, а що треба робити з українськими політиками і чиновниками, якщо вони будуть провалювати антикорупційні реформи? Персональні санкції. Да. Я просто-напросто буду благати, да, наших там всіх партнерів, да, виконати волю українського народу. Не більше, не менше. Я про це вже давно говорю в Америці. Я про це вже давно говорю з партнерами, що вони ж не розуміють нормальної мови. Да? Це їх мова, це що кинути лоха, це, в принципі, така політика. І це, в принципі, вони так все життя працюють. І точно так же зараз можуть виступити такими, вибачте за цей сленг, вибачте, це можуть виступити знову ж таки МВФ. Я просто кажу, давайте і ви будете робити точно так же. І нічого не потрібно видумувати. Гроші виведені з відмиванням коштів, отриманих незаконним шляхом, отриманих злочинним шляхом. Навіть не треба застосовувати якісь відповідні... Американці кажуть, у нас немає спеціального закону по відношенню до ваших високопосадовців. У нас, ну, є закон Магнітського, як їх туди підтягнути? Там достатньо важко. А нічого страшного. Тому що є, в принципі, може бути рішення суддів щодо коштів, виведених злочинним шляхом, і все, на цьому блокувати рахунки. По-іншому вони не розуміють. Ось я знайшла це опитування, про яке ви говорите, і 47% людей хочуть, щоб ввели ці персональні санкції, 21% щоб Міжнародний валютний фонд не продовжував надання позики Україні. Ну, ми бачимо, буде... що це вже є, тому що 12 траншів вже мали розумієте? Бути, тут зараз ситуація лише 4. Така. Тут ситуація така, коли не продовжує співпрацю Міжнародний валютний фонд, страждає вся країна. Але я думаю, навіщо страждати всієї країни? Страждати повинні клептократи, страждати повинні злодії, страждати повинні олігархи. Да? Зараз там проєкт закону у нас один крутиться такий, я вам потім скажу його номер, коли на всю країну знову ж перерозподілять долги енергогенеруючих компаній перед державою. Долги обленерго покладуть на споживача. Тобто тарифи ще підвищують, абсолютно, туди будуть закладати це? Абсолютно точно. Їх борги перед енергоринком державної компанії, всіх енергогенеруючих компаній, в тому числі компанії і обленерго, це ДТЕК, обленерго, облгази, перекладуть на споживача. Ми заплатимо за борги Ахметова, за борги Гриховишина, за борги Бабакова, Суркісів. Вже на сьогоднішній день там Порошенка і Коломойського. Ми з вами будемо платити за ці борги, розумієте? Я так розумію, що прибыль – це святое, брати цього нельзя, а от
убитки треба розподілити між всіма. І краще серед народу. Це вже остаточне рішення, чи буде ще обговорення? Ні, це є такий проєкт. Я якраз таки говорю, що є такий проєкт. І тому я вже говорю про це, що це буде серйозно. Я про це буду говорити завжди. Ну, за рік до виборів, я думаю, що тут буде менше, може, бажаючих. Слухайте, про це так його ж знаєте, як упакують? Ні? За енергонезалежність України. Його ж упакують, що там про деякі заходи щодо підвищення енергонезалежності України, да, або ще про щось. Упакують так, що ви потім не розбираєтеся про ще. Скажуть, слухайте, хто не з нами, той рука Москви. А там буде запаковано от те, що, про що я кажу. Закон прийняли, як зараз прийняли закони, ніхто не прочитав, про захист прав дітей. Там от буквально минулий четвер. А там все. Там і виборчий кодекс, там стільки і кримінальний кодекс, і все. Там стільки, в принципі, затягнуто туди різних норм, що я не знаю, як зараз з цього виходити. Якщо вже закінчувати тему з антикорупційним судом, ну, ось, я так розумію, ваш прогноз, що все ж таки проголосують президентську версію. Да. І що на це нам скаже МВФ, Венеціанська комісія, взагалі наші європейські партнери? А що їм вже говорити? Скажіть, будь ласка, репутація влади в Україні, да, влади, верні, України за кордоном, нижче плинтуса. Там все всі знають, все всі бачать. Тому для них це не буде ні новиною, ні ударом, нічим. Ну, вони скажуть, ну добре, ми стаємо на паузу і чекаємо наступних виборів. Все. Що вони ще скажуть? Вже не скажуть там, що от погані дітки, нехороші. Вони скажуть, ми стаємо з вами на паузу, наступні вибори покажуть, з ким ми будемо працювати. Все. На ваш погляд, взагалі, за останні роки оті антикорупційні нові органи, які були створені, наскільки ефективно вони взагалі працюють? Ефективність будь-якого, да, органу залежить не від того, яка в нього назва. Ефективність залежить абсолютно від інших там, якостей, від інших там, різних можливостей. Да? Тому дивіться, нові антикорупційні органи створені з величезним потенціалом і з величезним функціоналом. Але в будь-якій країні антикорупційна політика може реалізуватися тільки виключно, коли є політична воля. Не в органах, а у президента, у Верховної Ради, в цілому, у Кабінету міністрів, коли є наявна політична воля. Коли антикорупційні органи, в принципі, з величезним потенціалом не можуть через брак політичної волі, через гальмо, яке тиснуть на них, реалізовувати закони, то якими б вони не були, вони не будуть працювати. Коли, в принципі, їм протистоїть вся політична машина, тому що ця політична машина складається з людей, які нечесні мають бізнеси, да, які їх бізнеси працюють у сфері державних закупівель, через державні підприємства чи таке інше, вони отримують свої якісь там дивіденди шляхом рейдерства, шляхом захоплення чужої власності. Коли вони працюють там на монопольному ринку, ці органи не можуть працювати, коли ці політики тут сидять, тому що ці політики нічого не дадуть їм зробити. Тому що ці політики формують потім інше, формують генерального прокурора, який нічого не буде робити проти своїх спільників. Це спільники. Це не політики, це спільники, розумієте? Не буде робити це генеральний прокурор. Коли в них є своя власна судова система, яка гасить будь-які можливі прояви самостійності правоохоронних органів. Не працює державний механізм без політичної волі. Ви хочете сказати, що в нас суперефективне Міністерство інфраструктури, чи в нас суперефективне Міністерство охорони здоров'я, чи в нас суперефективне інше міністерство. Там точно таких же ляпів, як і в антикорупційні. Але від них вже ніхто нічого не чекає. О! Від них ніхто нічого не чекає. А від цих чекають. Антикорупційних органів чекали. А ці, розумієте, чому чекали? Тому що була заява політичного керівництва, що ці органи будуть працювати. Що ці органи підуть і будуть працювати. Але політичне керівництво виявилося головними протидією діяльності цих органів. Саме з політичного керівництва або з оточення політичного керівництва, з оточення президента формуються закони, да, які, в принципі, не дають працювати цим органам. 9 штук за один рік, які гальмували діяльність НАЗК і НАБУ. До цих пір НАБУ не може працювати нормально, тому що воно має право на
прослушку. До цих пір ми обираємо якогось там невідомого нам аудитора, нам підсовують там то лижного інструктора, то ще когось, розумієте, аудитора, тому що їх не хочуть, щоб вони працювали, вони хочуть, щоб вони взяти були під контроль і виконували функції яку? Як дубина для політичних опонентів, як дубина проти своїх бізнесових опонентів. Так працює українська правоохоронна система. Вся вона працює як інструмент тиску влади на своїх опонентів. І тому не може бути по-іншому, поки ця політична влада при владі. Але скидається на те, що це якесь замкнене коло, яке не можна ніяк порушити. Почекай, Інка, я просто кажу, що... НАБУ, ну, тобто ми сподівалися, що і влада у тому числі буде чеснішою, тому що буде працювати таке, як НАБУ, а НАБУ не може працювати, тому що влада не така чесна, як ми б чого. Тому що туди поставили прокурора. А, все залежить від того, як ми ходимо на вибори. Вибачте. Все залежить від того, як ми ходимо на вибори. Мене зараз запитують, ви дасте коментарі, чому молодь не хоче йти на вибори. От молодь не хоче йти на вибори, значить, воно погоджується з вибором старшого покоління. Воно погоджується з цим. Воно погоджується, що це буде їх вибір. А старше покоління не має політичної пам'яті. Старше покоління не бачить там іншого. Старшому поколінню сьогодні роблять картинку телевізійну про те, що у нас немає інших політиків, крім тих, які в екрані. Да? Я сьогодні виступав з дуже жорсткою заявою в Верховній Раді на перших 30 хвилинах. Коли я почав виступати, мені вже потім написали, всі канали, які до цього транслювали виступи з трибуни депутатів, переключилися на кулуари на виступ пана Бойка. З кулуарів. От вам відповідь. Коли виступає людина, яка говорить про те, що робить влада і чому вона так робить, його раз і переключають на зручного для влади опозиціонера пана Бойка. Пан Бойко не опозиціонер. Пан Бойко союзник. Пан Бойко соратник Петра Олексійовича. Вони були в одному уряді, вони були в одній партії, вони були разом з собою. Це не опозиціонер, це людина із цього ж самого олігархічного пулу, який є на сьогоднішній день. Його не можна вважати опозиціонером. Не можна вважати опозиціонером Ляшка, який фінансується за рахунок Ахметова на сьогоднішній день. Це не опозиція, розумієте? Це імітація. І коли починають люди розповідати все, що є, канали, які належать тим же самим олігархам, закривають доступ. Ну, добре, що є політека. Я сподіваюся, ви ще не олігархічні. Дякую вам. Ні, мені. Я думаю, що інтернет ще довго може протриматися без олігархів, тому що... Тому що я сьогодні напишу, я поставлю свій виступ і напишу, обов'язково тегну всіх редакторів всіх цих новинних каналів. А як так вийшло, що ви всі разом переключилися на такий цікавий виступ пана Бойка, який був проти створення антикорупційного суду? Зрозуміло. Ви це теж не виріжете, ні? Ні, ми нічого не вирізаємо. Добре, дякую. Ви ж знаєте, ви ж не перший раз вже до нас приходите. Отже, щоб взагалі закінчити цю тему, я хочу вас спитати, нові кандидати у президенти у нас знову з'явилися цього тижня. Це пан Оніщенко і це пан Іво Бобов. На ваш погляд, взагалі, оця президентська кампанія, яка йде, у якій може бути безпрецедентно багато кандидатів, якщо вони реально зареєструються, тому що те, що вони зараз кажуть, це одне, а потім може не бути. Ось наскільки воно взагалі буде серйозно сприйматися тими самими там Сполученими Штатами, нашими європейськими партнерами, вони все знають, і в Україні. Хто є хто, розумієте? Їм не потрібно розказувати, хто є хто. Вони все знають, і вони зрозуміють, що, ну, наприклад, але повага буде падати, тому що ні Іво Бобов, ні Оніщенко не реєструється. Ну, Оніщенко, можливо, сам для певного захисту, тому що він отримує на цей час імунітет, коли він зареєстрований як кандидат президента, може повернутися в Україну, може їздити, розказувати, таке інше. Тобто в нього буде повний імунітет і ще й державна охорона. От. Але коли реєструються люди, такі, ну, там, скажімо, які, в принципі, далекі від політики, да, але там реєструються і щось починають розказувати, то всі розуміють, що це якась технологія. Тому це людина реєструється для того, щоб там розповсюджувати негативні відомості про того чи іншого кандидата. Ця людина реєструється для того, щоб відтягнути голоси від того чи іншого прохідного кандидата. Або це. Тобто все це зрозуміло. Мені сьогодні сказали, я точно знаю, Ну, як точно, на 90%, без сумніву, знаю список приблизно із 25 осіб, які будуть там
першому турі балотуватися. Мені сказали, що може бути до 40 вже. Да? Там в різних штабах говорять про... Але це ж дорого, це 2,5 мільйони треба заплатити задатку. Не задатку, як... Внесок перший. Да. Тоді вже останні. Чи будуть серед тих людей, які ви знаєте, от такі політики, яких ми ще не знаємо, або які там якісь сірі кардинали? Да ні, я думаю, що вони всі вже то проявилися, ті, хто є. Ну, можливо, там ще про це, ну, Богословська вже говорила про те, що вона... Говорила. Там, навіть у студії Королевська, теж говорила. Королевська, я теж говорив, да, там, що Королевська, не знаю, поки ще не говорила, але Королевська теж може піти. Я бачу, в принципі, потенціал на одному полі з найбільш рейтинговим кандидатом. Вона може там повитягувати голоси. От. Та ні, скоріше за все, це зрозуміло. Там вони просто розумієте, є електоральні групи, і кожна електоральна група буде представлена своїми кандидатами. Електоральна група влади, там буде Петро Олексійович Порошенко, зрозуміло. Електоральна група така патерналістська, там от люди, які будуть говорити про зниження тарифів, захист землі і все таке інше, це от патерналістська група така. Є група така просхідна більш, і там теж є свої кандидати, там Вілкул, Бойко, там Мураєв. Там, от. Рабінович? Ні, Рабінович не піде, скоріше за все. Мені здається так, що нема сенсу двох Мира Мураєва і Рабіновича від одної партії там запускати, а скоріше за все буде він провайдером самої партії. От, тому що це якраз буде перетікання. Все одно рейтинги Рабіновича будуть перетікати на Мураєва. Нема сенсу їх розривати. От. Демократичний пул теж буде мати там на першому етапі двох, трьох, чотирьох, можливо, там радикали і націоналісти теж своїх там двох, трьох, чотирьох. І тому отак воно буде. А потім це реальних кандидатів, да? Тобто, які пішли реальні кандидати. А потім туди набіжуть купа технічних, які будуть ходити, там, оцей буде бити там по Гриценко, цей буде бити там по Тимошенко, цей буде бити там спеціально для того, щоб відтягувати там рейтинги від інших кандидатів і таке інше. Тобто технічні. Ну, така наша, ну, брудна кампанія, у нас завжди брудні кампанії, особливо президентські. Вони там... Це кампанії не пошуку довіри і не пошуку свого виборця, а це кампанії, скоріше за все, технологічно переграти там якихось суперників. Технології повинні бути, це однозначно, але, в принципі, політики повинні бути свідомими те, що їх задача – це не технологічно переграти, а їх задача – це знайти якусь нову візію для країни. І практично всі політики повинні пропонувати свою візію для підтримки виборців, да? А не технологічно переламати через коліна або обманути одних чи інших виборців. Ну, але в нас така політика, тому що в нас така політика по одній простій причині. Олігархи хочуть залишитися при владі. І своїм президентом, і своїми там Верховною Радою, і своїми політичними партіями, і своїми можливостями економічної монополії, і своїми можливостями монополії на мас-медіа. Оце головне завдання наших олігархів. Тому вони будуть між собою домовлятися, для того, щоб просунути ту людину, з якою вони договоряться. Дуже дякую вам. З нами був Віктор Чумак, народний депутат України. Дивіться нас на Політека.нет в Ютубі та Фейсбуці. До побачення.